перебуває на обліку в Головному управлінні пенсійного фонду України в Миколаївській області? На 1 квітня у нас на обліку 293 тисячі одержувачів пенсії, з них 274 – це одержувачі пенсії цивільні і 19 400 – це військові. Скажіть, будь ласка, що змінилось у порядку виплат нарахувань пенсій під час воєнного стану? У нас в процесі нарахувань і підготовки виплатних документів нічого не змінилось. Так як ми проводили нарахування, дотримуємося строків. Виплата у нас в області була у березні і в квітні дострокова, тобто ми в кінці лютого вже і в перших числах березня повністю профінансували виплату пенсії за березень, і 26 березня була повністю профінансована виплата пенсії за квітень. Травнева виплата пішла згідно графіку, з 4 травня розпочалась і завершена 25 травня. Тобто з нашого боку нічого не змінилося. Що стосується самої вже безпосередньо виплати, то одержувачі пенсії, які отримують їх через рахунки в банках, для них теж нічого не відбулося, тобто зарахування йде згідно графіків або достроково, як я казала, в вересні і квітні. Одержувачі на пошті, тут є нюанси, тому що ті райони, які у нас віднесені до зони бойових дій або окуповані, там є проблеми з доставкою. Але пошта знаходить можливості вирішувати ці питання спільно з військовими. Олена Анатольовна, будь ласка, чи є затримки із виплатою пенсії? Ні, затримок у нас нема, ми своєчасно профінансували і своєчасно забезпечили виплату. Знову ж таки, скажу, в тих районах, де це можливо. А в якій сумі профінансовані пенсії за травень 2022 року? В цілому по області на виплату травневих пенсій направлено 1 мільярд 200 мільйонів гривень в цілому. На банки ми профінансували 833 мільйона, на пошту понад 240 мільйонів і 156 мільйонів – це виплата військових, яка йде в основному на Ощадний банк. Коли пенсіонери, які після призначення пенсії офіційно працювали, зможуть отримати перерахунок? Так. Згідно законодавства, особи, які продовжують працювати після призначення пенсії, мають право на перерахунок кожні 24 місяці. Тобто такий перерахунок може бути зроблений як за заявою особи, так і автоматично. Саме автоматичний перерахунок робиться для тих, у кого на 1 вересня є ці 24 місяці додаткового стажу. Другий рік поспіль ми їх робимо в травні, що пов'язано з тим, що звітність по єдиному соціальному внеску, терміни її подання щоквартальні. Звіт за перший квартал, а нам потрібно мати дані за січень і лютий на 1 березня, надходить до 10 травня. Тому і в цьому році ми зараз провели такий перерахунок і забезпечимо виплату перерахованих пенсій для цих осіб на червень з доплатою з 1 квітня. Тобто за квітень і травень буде доплата в червні. Скажіть, будь ласка, який середній розмір підвищення? Ну, я скажу загалом, скільки осіб отримали такий перерахунок по стажу, тобто з додаванням тільки цих 24 місяців, це понад 2 тисячі осіб, середнє підвищення в районі 90 гривень, і понад 26 тисяч одержувачів перерахунок проведений як по стажу, так і по заробітку, тобто до того заробітку, який враховувався при обчисленні пенсії або при минулому перерахунку, додано ще ці 24 місяця заробітної плати. І це призвело до збільшення коефіцієнту заробітної плати і, відповідно, до збільшення розміру пенсій. Таких, як я сказала, понад 26 тисяч, середній розмір підвищення – 190 гривень. В цей період воєнного стану ми продовжуємо нашу роботу. Звичайно, є обмеження по тим регіонам, де у нас йдуть бойові дії, тобто в залежності від того, яка ситуація в прифронтовій зоні, від цього і залежить, працює чи ні сервісний центр. На сьогодні у нас немає прийому в Снігурівці, окупована територія, не працює сьогодні Новий Буг, попередження про обстріли, якщо знаємо, що вночі були обстріли Нового Бугу. Не приймаємо ми в одному з сервісних центрів міста Миколаєва на проспекті Богоявленському, теж в зв'язку з загрозою і відсутністю сховищ для такого великого прийому громадян. Решта районів у нас проводиться прийом громадян в залежності від ситуації. Це в нас ще Очаків відноситься до зони ризику, скажімо так, там бувають обстріли. Всі інші райони працюють в звичному режимі з 8 до 17.